До 4 квітня Печерський райсуд залишив за ґратами фігуранта справи вбивства Павла Шеремета Андрія Антоненка. До цього суддя задовольнив клопотання прокурора і відмовила всім, хто хотів взяти Антоненка на поруки. Подробиці судового засідання розповідаємо у кореспондентки 5-го Валерії Павленко. Вона відстежувала перебіг розгляду. Отже, Валерія, тобі слово. Які аргументи у суду щодо цього рішення? Яка реакція сторін? Яно, від суду насправді ми почули лише результативну частину, тобто сам вирок. А саме Андрія Антоненка лишили за ґратами до 4 квітня без альтернативи застави. Зазначу, що суддя не взяв до огляду жодних аргументів захисту. Про це ми говорили вже після того, як завершилося судове засідання з захисниками Андрія Антоненка. Кілька слів про те, як відбувалося сьогоднішнє засідання. Отже, встигли заслухати як захисників, прокурора, а також і одного зі свідків захисту. Зазначу, що свідком виступив Олександр Положинський, відомий музикант як Сашко Положинський. Він прийшов до судового засідання за клопотанням захисників Андрія Антоненка і свідчив про предмет, який схожий на міну, про який раніше говорили під час слідства. Зазначу, що Олександр Положинський говорив, що саме цей предмет, схожий на міну, подарували Андрію Антоненку під час чергового концерту до зони проведення бойових дій. Також він наголошував на тому, що йому теж пропонували такий схожий предмет. І також Олександр Положинський наголошував на тому, що Андрій Антоненко використовував цей предмет, схожий на міну, як реквізит у своїх виступах. Також кілька слів про те, що говорили захисники під час судового засідання. Наголошували на тому, що всі ризики, які оголошує прокурор, вони вже вичерпані. За словами адвокатів, саме ризик, приміром, переховування, один з яких наведений, вони кажуть, що він вичерпний. Чому? Пояснили, адже з собою вони мають закордонний паспорт Андрія Антоненка, а також і усі будь-які документи, які могли б допомогти одному з підозрюваних перетнути кордон України. Вони наголошували на тому, що хотіли б віддати власне закордон паспорт, а також слідству. З приводу того, що ще говорили адвокати, давайте послухаємо трошки детальніше наживо. Чому не може бути застосований домашній арест, чому не може бути застосована порука або особисте зобов'язання, або інші. Жодних з інших чотирьох можливих запобіжних заходів не розглядалося стороною обвинувачення. На даний момент існує достатньо підстав вважати підозру необґрунтованою і достатньо підстав вважати повною відсутністю у зв'язку з цим ризиків. Також зазначу, що під час судового засідання адвокати Андрія Антоненка просили витребувати матеріали справи, а саме експертизу зросту імовірного злочинця, а також експертизу зросту і підозрюваного у справі Шеремета Андрія Антоненка. За даними цієї експертизи, зріст імовірного злочинця становить від 1,65 до 1,75. Водночас, за словами адвокатів, зріст Андрія Антоненка складає 1,80. Утім, суддя у цьому клопотанні відмову. Хоча і прокурор підтримував також це клопотання і підтримував також і витребування цього документу. Зазначу кілька слів, що вони говорили лише про те, що у матеріалах справи немає результативної частини. Відтак суддя відхилив це клопотання. Кілька слів з приводу того, що слово мав і сам Андрій Антоненко вже після того, як виступили і захисники, а також прокурор говорив про те, що насправді він жодного відношення до технічного обладнання немає. Каже, що вміє лише змінювати струни на гітарі, а також стрибати з парашутом. Що ще він казав під час судового засідання? Давайте послухаємо. Все, що я можу класно робити, це міняти струни на гітарі по великому рахунку, стрибати з парашута. Во. Бути без дітей, без сім'ї, без роботи. Мої діти знаходяться фактично у мене на утриманні, бо я являюсь діючим військовослужбовцем. Ось. І, чесно кажучи, в мене немає досить відповіді на питання, за що мене затримали, за що я сиджу в тюрмі.
З приводу того, що говорили що говорив прокурор, наголошував про усі ризики, які були оприлюднені раніше, і просив власне подовжити своє клопотання, а саме подовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривала його промова більше півгодини. Говорив про те, що дійсно є ризики переховування від слідства. Казав, що Андрій Антоненко може впливати на свідків. Що ще говорив? Давайте послухаємо наживо. В матеріалах кримінального провадження на даний час немає висновку експерта про зріст Антоненка. Така експертиза призначена, і за участі Антоненка, за його погодженням, вона буде проведена. Лише після цього можна перевіряти і зіставляти висновки експертів. Є ризик знищити або спотворити будь-яку з речей і документів, які мають значення для кримінального провадження. Це підтверджується, зокрема, вже тим, що я говорив, що Антоненко після того, як йому було повідомлено, що в нього проводиться обшук, приховав корпус, вищевказаний мною протипіхотної міни МОН-50, і відповідно направляв смс-повідомлення Єрмоченку, і цей здійснив це приховання. Також зазначу, що сьогодні від початку судового засідання у справі Шеремета насправді у Печерському суді не було ніде встати, ніде сісти. Це здебільшого були друзі Андрія Антоненка, побратими, близькі, рідні, а також і 9 поручителів. Слідчий суддя заслухав 9 поручителів, які просили взяти Андрія Антоненка на поруки. Втім, їм також відмовили вже після того, як суддя оголосив сьогоднішнє рішення. З приводу наступних кроків захисники Андрія Антоненка повідомили, що будуть подавати апеляцію. Відтак, за 5 днів вони мають подати апеляцію на сьогоднішнє рішення і кажуть, що потім будуть зустрічатися вже зі стороною обвинувачення у апеляційному суді столиці. Яно.